30 років минає із дня, коли Дніпропетровськ відкрили для світу. Тепер сюди можуть приїздити іноземці, мешканці мають змогу вільно літати за кордон, а про гастролі столичного театру повідомляють із кожної афіші. Але в період, коли на Південному машинобудівному заводі тривало виробництво ракет, стратегічного призначення Дніпропетровськ фактично був закритий і на в'їзд, і на виїзд. Проект «Люди і ракети у закритому місті» швидше про життя людей, ніж про ракети. Історію закритого міста з 1959 до 1987 року ілюструють чотири усні історії та предмети побуту, які, певно, і досі можна знайти на горищах багатьох українців, як от соковитий скач-струмок чи дитячий велосипед «Гном-4». Та головне виробництво Південного машинобудівного заводу – ракети. У той період до міста не пускають іноземців. Навіть за кордоном спілкування з громадянами інших країн під забороною. За кожне випадкове «хеллоу» слід було звітувати. Люди, які були пов'язані з розвиненою індустрією Південмашу і інших підприємств, вони можуть зараз сказати, що ми спостерігаємо занепад, дуже важливий для розвитку міста галузі. 30 років вони радикально змінили ситуацію, змінили, ясна річ, на краще. У цей період найгірше почувалися діячі культури, які скаржилися на ідеологічні обмеження. Справжнім святом були поїздки до сусідньої області, а якщо далі – у Москву – це майже космос. Усе змінюється після 1987 року. У Дніпропетровському художньому музеї вперше відкривають виставку британського митця. Появилася у нас перша виставка – це виставка Британської ради, виставка Генрі Мур та його коло, скульптура. І ми відчули зовсім інші артистичні об'єкти, і саме творення експозиції було якесь по-новому. Сьогодні це символ епохи. Тоді спроба відволікти увагу від секретного виробництва. З історичного музею на час роботи виставки привозять зменшену копію трактора. Зараз вартість такої моделі прирівнюють до вартості справжньої машини – близько 50 тисяч гривень. Поки Південмаш складав ракети, такі трактори випускали під маркою білоруського заводу для конспірації. Триденний проект готували майже рік. Автори кажуть, що тільки почали. Адже цього разу вдалося показати лише те, що називають фасадною історією. Де-не-де у відеоархіві натрапляли на кадри буденного життя дніпропетровців. Проте і досі велика кількість документів залишаються закритими для дослідників. Ми вияснили, що 13 тисяч об'єктів по-прежнему как бы засекречены, по-прежнему к ним нет доступа, объектов, документов. Изучить мы эти документы не можем, но факт тот, что как бы как сама информация, что это по-прежнему такой момент, с которым непонятно, как работать. Навіть по завершенню виставки дніпрян запрошують ділитися власними історіями, приносити предмети побуту та світлини, які промовляють історією 30-річної давнини. Оля Василець, Олександр Височин. Новини 9 каналу.